Вітаю глядачів ЮА «Поділля». В етері сьогодні головне. Мене звати Богдана Сидонська. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Про писанкарство, сакральний зміст візерунків та традиційну подільську символіку говоритимемо із Світланою Делікатною, писанкаркою. Пане Світлано, вітаю. Доброго дня. Вже цієї неділі, 24 квітня, християни Східного обряду святкуватимуть Великдень. І однією з традиційних речей є саме писанка. Розкажіть нам, будь ласка, про найпоширеніші види, найпоширеніші візерунки та їхній зміст. Великодень, насправді, це свято перемоги життя над смертю, а писанка – це символ відродження життя. І це свято переплітається з писанкарством дуже тісно. Писанку писали завжди на пташиному яйці. Я тримаю зараз в руках гуцульську писанку, написану на повному яйці. Вона зберігається вже у мене понад 10 років. Це свідчить про те, що, в принципі, живе яйце зберігається довго. Чому живе яйце? Тому що предки вважали, що куряче яйце, до прикладу, це яйце, яке найлегше в нас знайти, пташине, в господарстві, воно схоже на будову Всесвіту. Жовток, білок, шкарлупа. І саме тому вони писали на курячих яйцях. Але до того існувала традиція розписувати яйця перелітних птахів. Тому що є легенда, що на крилах перелітні птахи у вирій відносять душі померлих людей. Нічого собі. Насправді, різновидів писанок у нас існує декілька. Це традиційна писанка, відписана воском. Так. Ще у нас є така писанка, яка називається шкрябанка. Це коли яйця фарбується в один колір, і потім гострим предметом вишкрябуються символи на писанці. Ще є така дуже поширена писанка, називається крапанка. Крапанку можна робити за допомогою інструмента, а можна просто крапати свічкою віск прямо на яйце. І ще у нас є мальованка. Мальованка – це коли на яйці зображують за допомогою пензлика і фарб малюнки, візерунки. Це зараз дуже популярна сучасна писанка. Писанки різняться в Україні по регіонам. Тобто писанка написана на Гуцульщині, відрізняється від писанки, написаної на Поділлі. А чим зумовлена ця різниця? Від чого вона походить? Важко сказати. Це взагалі традиції багатовікові, і вони ж в нас тісно пов'язані навіть з вишивкою. Кожен регіон України має свою власну вишивку. А так само трошки пізніше. Так само і писанку. Я думаю, що саме тому, що були якісь звичаї, були якісь вірування, які були притаманні саме тому етносу. До прикладу, в Карпатах гуцули, вони найкраще зберегли свою писанку. Завдяки чому? Завдяки тому, що вони були ізольовані високо в горах. 23 лютого, напередодні якраз повномасштабного вторгнення, ви завершили роботу над писанками для конкурсу у Польщі. Працювали саме над подільською писанкою. Розкажіть, чим вона відрізняється від інших? Наша подільська писанка достатньо стримана в кольорах. На перший погляд, вона здається дуже темною. Тобто, дуже багато чорної барви на подільській писанці. Скажу відверто, я на Польщу їх так і не відправила. Вони в мене збереглись вдома. Чому не надіслала? Тому що прямої участі у конкурсі я вже для себе чомусь 24-го не розглядала. Напевно, потрібен був час, нам всім потрібен був час, так, оговтатися від того, що сталося, тому що, ну, психіка повинна була спрацювати. Якісь етапи ми мали пройти. Ось. Мені приємно, що за кордоном цікавляться нашою писанкою. Можливо, це тому, що українців дуже багато по всьому світу. Традиція писанкарства, вона більш притаманна українському народу. Ми народ, який походить від землеробів. Тобто писанка, вона безпосередньо пов'язана з землеробством. Пишучи писанку, українці закликали весну. Писали на писанках те, чого вони бажають на той рік, який починався. А новий рік починався в нас 1 березня. Це закладалося у візерунок? Це закладалося у візерунки, так. До того, як було створене письмо, символи вже існували. І ці символи тут на писанках. Писанки я намагаюся писати традиційні. Чому я пишу традиційні писанки? Можливо, тому що їх ніхто зараз не може прочитати детально, так? Но я розумію, що в них закладено щось настільки глибоке, що воно варте того, щоб його повторювали.
А які символи варто от зараз зображати на писанці, щоб наблизити перемогу, мир? Яка кольорова гама має бути? Це запитання мені задавали на форумах Сполучені Штати і Канада. Здається мені, що немає значення, куди писанку пишеш. Вся символіка в писанці, вона вся захисна. Тобто будь-який символ, чи то символ сонця, чи то символ води, він для нас особисто, для кожної людини, ми не можемо жити без сонця, ми не можемо жити без води. Тобто це ті речі, без яких ми жити не можемо, вони всі тут представлені на писанках. І є захисні символи, вони більш пов'язані з все-таки тваринним світом. Ну так, яскраво, щоб сказати, от ви намалюєте це і буде перемога. Я думаю, що писанка такої відповіді не дає. Я думаю, що писанка нам потрібна для того, щоб ми себе ідентифікували як народ у всьому-всьому світі. І повертаючись все-таки до подільської писанки, от окрім переважання чорного кольору, що ще є такого особливого? Подільська писанка має дуже великі символи. Тобто в нас немає мілких таких решіточках, як на карпатських. Карпатські писанки, гуцули пишуть взагалі таким писачком, яким ми не послуговуємося. У нас трошки інша форма писачка, і це не наш писачок не дозволяє робити такі мілкі деталі, але в нас їх і немає. У нас немає необхідності в маленьких деталях. У нас дуже багато зображень саме відноситься до природи. У нас дуже багато квітів. Якщо писанка геометрична, у нас дуже багато зірок, а зірка – символ сонця. А сонце – це символ життя. Так. Нещодавно, спілкуючись з моєю колегою Наталею Пов'яницею, ви розповідали, що почали зображати диво звірів Марії Приймаченко на писанці. То ваш перший досвід зображення картини? Так, це перший досвід. І він по технології ніяк не лягає на писанку. Скажу відверто, чому я почала писати? Коли надійшло повідомлення, що музей Приймаченко згорів, мені чомусь здалося, що її творчість не має бути забута. Це я вже потім дізналася, що багато картин було винесено. Я зрозуміла, що вони борються не тільки з нами, як з народом, вони борються з нашою культурою. Так. Марія Приймаченко, вона визнана в світі художниця. Так, це наївне малярство, но таких картин, як в неї, більше по світу немає. Тобто, розумієте, коли існує щось, що приносило радість людям, так, що тішило людей, що зігрівало нас, як українців, і тут над цими картинами нависла небезпека. І я зрозуміла, що цей світ настільки крихкий, що варто десь трішки поміняти технологію і спробувати це зробити. Скажу відверто, я коли робила першу, навіть не було думки, що це ляже на писанку. Складніше, значно? Набагато. А скільки зараз маєте таких яєць? Маю 6. Зараз, наразі, я їх не можу писати, в мене немає гусячих яєць, а яйце куряче, воно невелике за площею. Мені треба було б більше. Як тільки в мене будуть гусячі яйця, я буду продовжувати це робити. В неї настільки картини живі і настільки енергетично наповнені, навіть ті, що писалися вже в такий стійкий радянський час, і вона насичувала їх елементами народними, вона насичувала кольорами народними. Взагалі це була художниця від Бога. Надзвичайно талановита, так? Надзвичайно. Плануєте надалі вести чи, можливо, надсилати на конкурси? Ви знаєте, конкурси – це не самоціль. Я вважаю, що в конкурсах мають брати участь більше молодь. Їм це цікаво. Мене для поширення. Я можу так поширити. Насправді, я думаю, що, напевно, навіть виставки – це більше поширення, і майстер-класи – це більше поширення писанкарства, ніж участь у конкурсах. Ну, звичайно, якщо будуть запрошувати до конкурсів, ну, мені здається, що форми роботи по поширенню саме спадку культурного, вони мають бути трошки інші. Це мають бути якісь такі мистецькі заходи, які об'єднують однодумців. Тобто людина стороння людина, яка не в темі, і дуже важко зрозуміти. Так, вона може доторкнутися. Важко проникнутися. Їй важко проникнутися. Так, спочатку треба наповнити цією інформацією тих людей, які готові сприймати цю інформацію.
а потім лише загал. І ці осередки, вони повинні розширятися, з кожним роком розширятися. І я вважаю, що це не повинно межуватися територією України. Досвід мій показав цьогорічний, що за кордоном нас підтримують не менше, ніж нас підтримують в Україні. До речі, я була здивована, існує така група на Фейсбук, вона називається «Писанка for Ukraine». Там люди, я навіть не могла собі уявити, що така кількість людей почне цього року писати писанки на інших континентах. Присвячені саме Україні, так? Так, вони, хай вона не схожа на справжню писанку, хай там зображення якесь, можливо, примітивне виконання, таке, початкове виконання. Саме бажання, але саме бажання. І під кожною фотокарткою вони пишуть одне – ми молимося за Україну, ми молимося за Україну. Хіба це мало? Так, це дуже багато. Говорячи про Фейсбук, бачила на сторінці, що ви проводите майстер-класи для діток. Так. А що вкладаєте насамперед в це навчання? Ой, діти – це ж губка. Вони ж все всотують в себе. Якщо по великому рахунку те, що ми зараз їм дамо, те вони принесуть через все життя. Я вважаю, що майстер-класи для дітей повинні бути в першу чергу. Діти ще не заангажовані. В них ще немає стереотипів, особливо ті, що ще не навчалися в школі, які ще не попали під загальну освіту. І такі маленькі приходять? Так. Вони настільки щирі в своєму прагненні. Вони нічого не вкладають такого... Розумієте, як доросла людина, її важче навчити писати писанку, ніж шестирічну дитину. Шестирічна дитина, вона взяла яйце, вона взяла писачок і вона пише. Так і відчуває. Вона пише, тому що вона пише від серця. Доросла людина, вона має вже десь нашарування якогось того перфекціонізму. Є сумнів, нерівна лінія, негарний колір, неправильно зафарбовано, не так намальовано. Ну, в писанці не головне, як намальовано, в писанці зовсім інше головне. Ми забули за поверхневим, ми забули внутрішню суть кожного мистецтва. Народне декоративне мистецтво – це не абсолютна краса. Це емоційний посил, енергетичний посил. І більше нічого. Це і є народне мистецтво. А наскільки активно долучаються дітки-переселенці до таких майстер-класів? Я проводила майстер-клас в бібліотеці, була дуже здивована. Мені було заявлено 8 чоловік, коли я пішла на майстер-клас, їх було 20. Тобто за вечір аудиторія розширилась вдвічі. А навчаєте подільської символіки чи регіональної? Так, я вчу завжди всі майстер-класи, в мене проходять в традиційній техніці і тільки на подільських зразках. А з сюжету колеги знаю, що окрім писанкарства, ви ще й колекціонуєте вишиванки. Давайте ми подивимось і продовжимо обговорення. Вишиваний старовинний одяг, каже хмельничанка Світлана Делікатна, захопив її давно своєю природністю та майстерністю вишивальниць. Ця мережка зроблена саме по цій тканині. Я спочатку навіть не повірила, що реально зроблено таке. Зроблено по коноплі. Перші вишивані сорочки в її колекції були з Вінниччини. Мені дуже подобається, що вона в них є різнокольорових, що є бордові. В колекції сорочки вишиті гладдю хрестиком. За чим, каже Світлана, можна частково визначати і вік сорочки. Ми хрестики на Україні відраховуємо від 1856 року. Тоді він до нас зайшов. І з тих пір хрестик поселився надійно, тому що хрестиком вишивати простіше. У колекціонерки є сорочки з різних районів Хмельницької області. Для себе вона виокремлює роботу вишивальність Новоушицького району. Кольорова гама дуже стримана, і в них дуже шикарний малюнок, і якось він так душевно мені лягає. Подобається мені новоушицька сорочка. Хмельницька область, Поділля і Волинь. Давній одяг їхніх жителів – різниця усім, каже колекціонерка. Для сорочок Волині, таких як зі Славутського району, характерні комірці та непритаманні Поділлю візерунки. Це занизування. Всі давні українські шви, вони повторювали ткацтво. Тобто ніхто особливо нічого не придумав, ніби ткали по тканині ниткою. До цієї сорочки я ніколи не бачила півників на сорочках, скажу чесно.
Світлана розповідає, купує речі для своєї колекції, коли має змогу. Зараз має близько 60 сорочок – жіночих, чоловічих, дитячих, які носили кожного дня на свято, в піст, одягали на весілля. Та однієї сорочки, каже колекціонерка, в неї нема, вишитої синіми або синіми з зеленими нитками. Такі носили лише в Зінькові Віньковецького району та ближніх до нього селах. Сорочок, вишитих саме в цих кольорах, вона не зустрічала більше ніде. Я думаю, що це їхня якась особливість саме їхнього села. Тому що в них навіть спідниці і хустки теж. Це ж всі шмодні, це, да? Теж не зважаючи, який був час, вони ж підбирали повністю гардероб в кольоровій гамі. 2 роки тому ви говорили, що прагнете мати ще сорочку, вишиту синіми чи синьо-зеленими нитками. Знайшли? Так. Я маю таку сорочку зіньківську. Вона вишита машинкою. Машинкою звичайною, Зінгером. Господиня була 1925 року народження. А як вдалося віднайти? А в мене є один знайомий, який займається тим, що їздить по селах Хмельниччини, і у людей, хто бажає продати, їх купує. Ось, і він мені придбав таку сорочку. Жіноча? Так. На той момент колекція налічувала близько 60 вишиванок. Скільки зараз? Більше 140. За 2 роки? Так. Ви неймовірно. На початку ви говорили про регіональні візерунки і на вишиванках. То чи відповідають ці регіональна символіка вишиванки і писанки? Зазвичай так. Коли не було фарбників штучних, були фарбники природні. А природні фарбники залежать від того, які рослини, які дерева ростуть в регіоні. Для того, щоб вишити сорочку, а сорочку вишивали в нас вовняною тканиною, використовувалися ті самі фарбники, що для писанок. Тому, коли ви дивитесь на подільську сорочку, давню подільську сорочку, і на подільську писанку, вони ідентичні в кольорах. Теж червоно-чорно здебільшого. Так. А що означає оцей чорний, червоний? Червоний колір – це колір щастя і любові. Це колір життя. Чорний колір – це колір землі. Це саме сакральний колір на писанці, насправді. Тобто він не стільки смуток несе? Ні, він абсолютно смутку. І так само на сорочках він смутку не несе. Розумієте, як? Якщо брати екскурс так років на 200 назад, в чорний колір фарбували ягоди. Але ягоди не фарбують в глибокий чорний колір, такий, до якого ми звикли зараз. Ягоди фарбують в чорно-синій колір. Тобто настільки глибокий синій, що він здається чорним. Угу. Це вже потім, коли з'явилися хімічні фарбники, тоді став зовсім інший чорний. А ще є шишки дерев, які фарбують в чорно-коричневий колір. Тобто якщо ти на нього дивишся, він ніби коричневий, але він настільки темний, що може зійти за чорний. І так само це є синьо-чорний і синьо-коричневий. Це в природних фарбниках. А на вас зараз який стрій? Ой, на мені Вінниччина. А якого року? Я думаю, що це початок 20-го століття. Це хрестик. Дуже мені в ньому добре, то конопляна сорочка. Затишно, так? Так. Дуже комфортно. Комфортно в будь-яку погоду. І в холод, і в спеку. Дуже хороші сорочки. Часто носити сорочку у побуті? Скажу так, по мірі необхідності. У мене є буденні сорочки, на яких там мінімальний, наприклад, вишивка зовсім мінімальна. І я деколи їх одягаю просто вдома. А плануєте розширювати колекцію? Я планую. Є ще якісь вишивки, які хотіли би мати і поки не знайшли? Я цього року до початку війни, в мене з'явилась можливість купити сорочки з різних регіонів, з різних буквально сіл Західної України. Ось. Я навіть не знаю, якої в мене немає. Лівобережна в мене Україна теж представлена. Не знаю, скажу відверто. У мене сорочки більш бюджетні в колекції. Тобто в мене немає сорочок, які коштують 1500 умовних одиниць чи 2000 умовних одиниць. Можливо, я хотіла б мати хоча б одну таку в колекції. Я зрозуміла. Я вам дуже дякую. Про писанкарство, вишиванки та сакральний зміст, який наноситься на сорочку, на яйце, про традиційну подільську символіку спілкувалися зі Світланою Делікатною, писанкаркою та колекціонеркою вишиванок. Зберігаємо спокій, наближаємо перемогу та залишайтесь суспільним.